Завершилася акція «Подаруй книжку другу», яку організувала Ужгородська спеціалізована школа номер 3. Учні та вчителі навчального закладу ще в жовтні вирішили передати літературу українською мовою школі номер 12 міста Слов'янськ. На першій сторінці кожної книжки дорослі і маленькі благодійники написали листа до друга зі сходу України. У такий спосіб вони вирішили допомогти дітям, які навчаються та живуть в російськомовному середовищі, вивчити українську мову. Акція зі збору книг тривала більше місяця. Сьогодні подарунки поїдуть в Слов'янськ, а вже там, на місці, волонтери передаватимуть їх школярам. Там будуть підручники, зошити, ручки, фломастери, олівці, розмальовки, альбоми, іграшки, спортивний інвентар, одяг, теплий одяг, взуття, більше орієнтовані на дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Якщо в школі велика потреба, в бібліотеці велика потреба в книжках, туди буде більше направлено книжок. Якщо в школі більше потреба в зошитах, туди будуть направлятися зошити.